В одну руку дитячий візочок, в іншу гвинтівку. Наприкінці 21-го українок ошелешили, тепер їх чекають у воєнкоматі. У відповідь на це створили петицію. ЗЕ пообіцяв скоротити перелік професій, які потрапляють під гриф «військовозобов'язані». Та чи готові українки стати на військовий облік? Ну, є професії, які, можливо, дійсно потрібно поставити на облік, там, будівельники, медики, а є професії, які дійсно не потрібні, бібліотекарі, це точно не потрібно ставити на облік. Ви збираєтеся ставати? Думаю над цим. Справа в тому, що це потрібно робити облік, але не так, як робить наша влада. Якось по-дурному, якісь чутки, нічим не підтверджені, одні кажуть так, другі так, одні інші коментують, тобто немає якоїсь чіткості. От і все. І це треба було давно робити. Жінок на військовий. Для всіх на військовий облік треба було поставити, тому що війна вже 8-й рік. Це дурниця, це всі знають жінки, що це дурниця. Чому? Ну, це залежить від жінки. Якщо вона здатна, якщо вона може, якщо вона вирішила, а так от зривати і... Не жіноча ця справа. Ну, я би не притягував жінок до такої відповідальності великої дуже. Чого? Думаєте, не справляться? Справляться, але краще, щоб чоловіки відповідали за облік цей. А як думаєте, все-таки мають бути певні професії, в яких і жінка має бути військовозобов'язана? Так, напевно, лікар і, певно, кухар. А як ставитися до військового зобов'язання жінок? Нейтрально, чесно кажучи. А ви збираєтеся ставати на облік? Так, але як тільки буде ситуація більш визначена. Ужас, отрицательно. Чого? Ну, тому що жінки повинні займатися своїми справами. Дітей виховувати, от. Їсти, готувати вдома. А от в таких складних умовах, як у нас війна, все одно ні? Ну і що, все одно чоловіки повинні цим займатися. Тому що, перш за все, треба чоловіків, всі, хто має призовний вік, це зобов'язати. А причому то жінки? Більше, то без розбору всіх. А ось зараз Зеленський скоротив перелік професій, хоче скоротити. Хоче, це не значить зробить. Тому у нас Зеленський робить те, що буде в 24-му, 25-му році, обіцяє то, що він взагалі, його, скоріше всього, при владі не буде. Я думаю, всі українці однаково хочуть, щоб війна закінчилась, там, вне залежності, то будуть жінки воєнобов'язані чи ні. А як ви вважаєте, жінка повинна бути воєнобов'язаною чи ні? Я вважаю, що взагалі ніхто не повинен бути воєнобов'язаним, тільки повинен бути контрактний воєнний. Дуже негативно. Чого? Ну, це нерозумне, по-моєму, рішення. Чого? Думаєте, жінки не справляться? Ну, ми ж зараз не можемо порівнювати мужчину і жінку навіть в плані фізичної сили. Невозможно. Да, ми, звісно, йдемо к равноправию, але не такою ціною, по-моєму. Жінка і воєнна обов'язана – це як-то два слова абсолютно несовмістимі. Ну, взагалі, якби жінки повинні оберігати нас, наш дім, нас вдома, а от вже чоловіки повинні захищати нас на фронті. Взагалі є жінки, які прагнуть, тобто працювати в армії, бути військовослужбовцем. А от так взагалі, щоб жінки, які в нас от, в Україні, я вважаю, що не мають все-таки самі вирішувати, чи бути військовослужбовцем. Взагалі, люди, які займаються мистецтвом, вони якби повинні займатися мистецтвом, тому що це підвищує нашу культуру, рівень країни.